Артем Чапай. Справжнє ім'я – Антон Водяний. Народився в Коломиї 2 грудня 1981 року. Письменник, перекладач, журналіст, мандрівник. Навчався в Академії Служби безпеки України, покинув її під час кампанії протестів «Україна без Кучми». Отримав ступінь бакалавра Києво-Могилянської академії. Працював вантажником, кур'єром, редактором дитячого журналу, перекладав фільми, був репортером при МЗС. Півтора року мандрував Америкою, про що написав і видав книгу «Авантюра». Три наступні книги – «Подорож із Мамайотою», «В пошуках України», «Червона зона» і «Понаїхали». Під час війни на Донбасі працював репортером в «Інсайдері». Двічі фіналіст журналістської премії «Честь професії». Дотримується лівих поглядів. Одружений, має двох синів – Омеляна та Устима. З молодшим пішов у декретну відпустку. Про стосунки з дітьми написав книгу «Тато в декреті», яка перемогла в номінації «Батьківська книжка року 2016». Вітаю на 9 каналі. Черговий випуск програми «Пані та панове». Мене звати Ольга Володимирова. І сьогодні мій гість – дуже цікавий пан Артем Чапай. Добрий день. Хоча навіть не знаю тепер, як до вас звертатися – Артем чи Антон, тому що Артем Чапай – це псевдонім. Скільки йому років цьому псевдоніму? Ну, щодо того, як стати псевдонімом, це був просто інтернет-нікнейм в ті часи, коли там інтернет тільки ставав популярний в Україні, ще ж не було прийнято власним іменем там називатися. Всі собі вигадували якісь прізвиська, і моє до мене просто пристало настільки, що от зараз моя дружина мене Чапай називає, діти часу кажуть Чапай, тобто краще Артем. Краще Артем. А діти знають, що ви Антон? Ні, діти знають, що я Антон, але водночас вони можуть сказати Чапай, і поки що в них якось не виникає питань, як це так можливо, що два різних імені. А батьки як звертаються? Ну, батьки, звичайно, по-старому. Вони просто звикли? Ні, ну для батьків я все-таки як був Антоном, так і лишаюся. Ті люди, які мене знають останні 10 років, скажімо, то вже Артем частіше кажуть, в тому числі і найближчі друзі. А чому Артем от вибрали саме це? Якесь таке звучання вам сподобалося? Ну так, воно по звуку просто мені гарно було. І це якась сім'я, яке мені здавалося, що там важко русифікувати, воно приблизно однаково звучить по-українськи, по-російськи, і якось лягало добре до прізвиська Чапай. І коли дійшло до того, що треба було там, ну скажімо, книжку вже видавати, то ти не будеш просто Чапай. Треба щось ще допридумати, якесь ім'я, і воно якось природно склалося. Особливо про це не думав. Швидко склалося? Само собою? Швидко, само собою, так. А чому Чапай? Чапай думати буде? Так, це, власне, Чапай з анекдотів. Тому я, наприклад, книжки Фурманова ні разу не читав та й кіна не бачив. Але багато з нас цих анекдотів про Чапая, Петьку і Анку. І, відповідно, мені там, ну, коли було 22-23 роки, мені здавалося, що в мене характер схожий на того Чапая, який спочатку там махає шашкою, а потім думає. Часом якісь абсурдні там речі придумує. Наприклад, сама ця ідея поїхати там в Мексику, вона ж доволі абсурдна. Ну, поїхати в Мексику без грошей, будучи студентом, кинувши вуз, вона сама по собі теж така чапаєвська, в тому сенсі, що вона трошки абсурдна. І тому мені здавалося, що це підходить до характеру, і це якимось стало таким інтернет-нікнеймом теж природним. Ви запальний? На той час був дуже запальний. Я і зараз доволі, зараз трошки спокійніший став, може, навчився себе контролювати, але холерик взагалі. Бороду відпустив, солідний став. Ну, бороду ні, здається. Трошки не голений хіба ще. Не солідний ще? Мені здається, що ні. Я так думаю, що я все ще не став до кінця дорослим. Треба пояснити, що Артем Чапай, або ж Антон Водяний, так? Але все-таки Артем Чапай, ми домовилися з цим. Він письменник, перекладач, журналіст, хто ще? Ну, батько, чоловік, син, це само собою. Ну, професії змінюються. Хто ще? Людина. Людина. Зараз ви в Дніпрі як письменник все-таки, перед тим ви були дуже відомий як репортер, а ще до того як мандрівник-репортер, в принципі, або як мандруючий репортер, або репортер з тем мандрівок, так? Тобто писати, спостерігати, пересуватися. Такі три якісь такі іпостасі. Тобто рухливий? Ну, скажімо, для мене досі і в літературі твори про дорогу найважливіші. Цей архетип дороги для мене важливий. Коли це ти читаєш, починаючи від там «Одіссеї» Гомера, або книжки там більш сучасні, такі як «Керуака на дорозі», чи от недавно я дивився фільм
Девіда Лінча називається «Straight Story», mm-hmm. «Проста історія», перекладають. Ну, такі твори про дорогу для мене досі важливі. І mm-hmm. я от коли думаю про наступні якісь... «Дорога 66»? Художні твори, так. Завжди якось все одно на дорогу лягає. От мені зараз дуже подобається, що я після там перерви, власне, на декрет, на те, що я сидів з дітьми, зараз от можу от кілька днів принаймні поїздити. Мені дуже подобається ось сам цей процес пересування з міста в місто, коли ти сидиш десь в маршрутці, дивишся на дорогу, як вона звивається, де ґрунтовка пішла вздовж полів. Ну, приємно це. Ви одна дитина в родині? Ні. Я старший із 4 дітей в родині. Багатодітна родина. Ну я майже. Не знаю, чи це рахується багатодітним, ну, зараз але, вже але да. нас четверо було в сім'ї, так. Хлопці, дівчата? Всі хлопці. Всі чотири сини? Мама хотіла дівчинку. Ну завжди, коли в родині 4 хлопці, кажуть, мама хотіла дівчинку. Ну це правда, в цьому випадку це правда. А ви б могли уявити, що ви народилися дівчинкою? Для чоловіків це чомусь складне питання. От дівчата, жінки, вони кажуть, так, легко, і навіть я хотіла бути там хлопчиком. Це чомусь не ставить в якийсь там глухий кут. А от чоловіки завжди кажуть... Ну, мені важко себе уявити жінкою, тому що це би змінило всю долю. От, скажімо, от з тими ж подорожами. Коли ти жінка, то самій важче подорожувати все-таки. Треба принаймні мати напарника або хоча б напарницю. Це просто небезпечно? Я думаю, ну... Може бути ризиковано, так. Тобто для чоловіка це небезпечно в якому плані. Ну там пограбувати можуть, там та десь настукати по голові максимум. Для жінки це небезпека постійно кожен раз, як ти стикаєшся з кимось, з чоловіком. Тобто, ну я знаю от, двох дівчат, які з Луцька, які автостопом постійно їздять, вони навчились цим справлятися, але все одно вони постійно розповідають історії там. Коли десь вони сидять в Кракові, і там до них хтось підвалює і починає там підбивати клинці. Ну, все-таки чоловіку з таким не доводиться стикатись в подорожах. Тобто світ сучасний, він патріархальний більше? То безперечно. Доволі консервативний досі. А Україна патріархальна? Україна ще й патріархальніша за багато інших країн. Та ладно. Я часто чую думку про те, що Україна матріархальна, що рулить жінка. Ну, це так. Кермує. Якщо, наприклад, порівнювати Україну з Росією, то, можливо, вона менш патріархальна. Але якщо порівнювати з країнами вже там західнішими, то все-таки ще більш патріархальна, мабуть. Чому це виражається? Ну, те, що найочевидніше, що ну, більшість керівництва і країни, і всього... Чоловіки. Чоловіки. Друге, в чому це виражається, недавно була новина на BBC, я читав, але я думаю, вона скрізь пройшла, що жінки в середньому заробляють на 35% менше за чоловіків, навіть в тому числі за однакову роботу. І та багато в чому, зрештою. Жінки йдуть в декрет? Ну, жінки йдуть в декрет скрізь, так, але в нас ще й проблема, от недавно було, ну, хтось, документ Міністерства соціальної політики, що в Україні там в декрет йде тільки 1% чоловіків. Ну, звичайно, це йдеться про офіційний, мабуть, насправді там ну, 2-3%. А от скажімо, коли в Швеції, ну я не знаю, чи там є 50%, але десь добра третина чоловіків все-таки йде в декрет. Угу. Коли ви були малий, жили в Коломиї, були старшим братом, так? Ну, до речі, ви ж старший брат, це якось накладає? Ну, от я зараз починаю розуміти, що трошки накладає, що ти звикаєш мати справу з дітьми. Можливо, це якось дає тобі щось, коли ти там стаєш уже батьком. Але я не пригадую, щоб я там особливо був близький зі своїми молодшими братами. Різниця велика між вами? Ні, різниця між кожним наступним там 2-3 роки, не більше. Угу. Ну, там по-різному, звичайно, але ну, невелика. Не було так, що там хтось на 10 років. Тобто між мною і наймолодшим різниця 81-89, 8 років. Угу. Тобто між 4 дітьми. Але я ну, не пригадую, щоб там я особливо там з дітьми, ну, я маю на увазі, з молодшими братами бавився. Просто якось, не знаю, може я трошки раніше подорослішав за них. Ну, може у вас були обов'язки щодо них якісь, там мама, тато казали там так, ну, насправді, Антон, ти сидиш з малим. Насправді не особливо. А Антону хочеться гуляти. Насправді не особливо. Насправді я просто пригадую, ну, принаймні той час, коли, який я вже пам'ятаю, то я, як правило, сидів десь собі, закривався в кімнаті, читав книжки, а вони троє молодших грались, тому що в них були ще інтереси, так, якісь машинки-солдатики, а в мене вже інтереси були книжки, причому книжки серйозні. Тобто, коли усамітнювався, то читав книжки? Ну, з дитинства, такий так. Книжний хлопчик? Ну, я таким трошки задротом був, як це що називається.
А вчився добре в школі? Ну, золота медаль була. Та. Нічого собі. Боже, ну, я сиджу золотим медалістом. Та, страшне це... діло. Це єдина золота медаль в родині? Зараз згадаю. Ну, дві інші срібні були, тобто там поспадаючи. Я думаю, що це ще може питання дресирування, що для мами, мабуть, було важливо, коли ну, там, в перших класах. Там... Всі експерименти проходять ну, для... зі старшою ну, дитиною. Так, а вже з молодшим, то вже так, як... Само якось. Вже само росте, як трава, як завжди, там наймолодша дитина вже. А хто ваші батьки? Інженери обоє. Угу. А хтось пішов по інженерній лінії? Бо ви гуманітарій, я так бачу. Я дуже гуманітарій і ще один, ну, у нас два гуманітарія виходить в сім'ї, два інженери. Але зараз, ну, в Україні інженерія така спеціальність дивна, тому що на Заході, ну, от я стикався там, коли по Америці подорожував, що там інженер – це там людина, яка має і велику повагу, і великі будинки, наприклад. Добре заробляє. А в нас інженер це типу майже як учитель, там трошки може більше заробляє. Відповідно, у мене два брати, які закінчили інженерні факультети, вони в результаті там потицялись, спробували працювати за спеціальності. Обоє в результаті перейшли в ну, як айтішники. Це сказати? Ні, технічна журналістика, тобто навіть нічого собі. Тобто вони теж пишуть. Ну, не пишуть сильно сказано, я не знаю, як це називається. Копірайтинг, технікал райтерс. Ну, тобто, все одно виходить, тому що в Україні ну, у них там спеціальність двигуни внутрішнього згоряння, це хіба в Мелітополь поїхати, складати ті двигуни. Ну, тобто виходить, або що за кордон. Гуманітарії у нас востребовані більше? Ну, це як не парадоксально, але вийшло так. Тому що завжди у нас ну, в сім'ї там жартували, типу, у нас гуманітарії, що типу, це типу інженери справжня професія, гуманітарії це ніхто. А в результаті якось так вийшло, що навіть інженери перейшли. Ну, це не гуманітарна робота, це все-таки робота пов'язана з технікою, але з технікою ну, комерційно. Є просто такий класний демотиватор про інженерів, коли там радянський якийсь плакат, там інженери, це звучить гордо, щось там ти-ти-ти, а потім демотиватор, це не про тебе, повишай уровень продаж. Тому що мій брат, скажімо, коли працював інженером, то його завдання було в тому, щоб продавати машини, а не виробляти їх. А його інженерна спеціальність була потрібна для того, щоб просто він розумів, що він продає, розумів пояснити, а складання, ну Україна, де, як це називається, де індустріалізується потрошки, на жаль. До речі, сучасні філософи в світі кажуть, що майбутнє саме за гуманітаріями, так що у нас з вами... Я не знаю, в мене таке враження, що майбутнє за айтішниками, просто, принаймні, теперішнє за айтішниками, а майбутнє не знаю. Ким ви хотіли бути в дитинстві? Ну, в різний час по-різному. Пам'ятаю, як хотів бути моряком, тому що мій тато спочатку побув трошки моряком, ну, морським інженером, радистом. Мені це було дуже романтично. Я читав там Джека Лондона, цього морські розкази. Я забув, хто написав якийсь російський письменник. І був час, коли я хотів бути фермером. Мені це здавалось дуже класно. І в останнє... Це в дитинстві? В дитинстві, так. Тобто мені здавалося, що це дуже гарно. Я просто тоді не усвідомлював, ну, що вирощувати свиней – це не так класно, тому що це не просто ж поросятка, їх вирощують з певною конкретною жорстокою метою. А ну, ти в дитинстві любиш тварин, думаєш, а які милі поросятка, я хочу бути фермером, щоб мене їх було тисяча. Такі мімімішні, так? Так, вони мімімішні, але якось ти не замислюєшся, що доля в них сумна. А в останні роки школи я хотів бути насправді екологом. Тоді пригадую, от зараз мені чому дуже близькі те, що відбувається там оці плани Ілона Маска колонізувати Марс, це були от мої дитячі фантазії. Тоді не читався. Ну, пам'ятаєте, може, марсіанські хроніки Рея Бредбері? Я собі уявляв, що от я буду екологом, колись типу в складі якоїсь місії поїду на Марс і там буду садити дерева чи там мох для початку. Мені це здавалось дуже романтичним. Тобто, ну, а склалось зовсім по-іншому. Але пішли ви? Пішов я в Академію СБУ. Мене пішли в Академію СБУ, скажімо прямо. Це був теж експеримент зі старшою дитиною. Тому що старший з чотирьох дітей в 98-му році в Росії був дефолт, який вдарив і по Україні також. І відповідно, скажімо, економіка нашої сім'ї тоді звелася до натурального господарства, до городів, тобто грошей не було як явища. І відповідно, мене якось так пояснили м'яко, що або ти поступаєш в якийсь військовий вуз, або ти не поступаєш нікуди взагалі, тому що навіть за гуртожиток не буде чим платити, навіть ті там 7 гривень, чи скільки він на той час коштував. Я себе переконав, що нормально, типу,
відбуду контракт, але ти, ну, коли тобі 16 років, ти розумієш, що в тебе контракт у 10 років, ти ж, тобі ж здається, що це все життя. І по суті воно так і є. Якби я там відтарабанив до 26 років, я б був зовсім іншою людиною. Я дуже... Але ж ви були золотий медаліст, ви ж, в принципі, могли вибирати. І що я міг вибирати? Я міг поступити, куди я захочу, але мені все одно би довелось, ну, тобто, зрозуміло, що я би поступив там на державний факультет, куди би я захотів. Але все одно треба думати, ну, що їсти і угу. за який рахунок жити. Угу. В 16 років ти собі ще не заробиш. Ну, то, так. Якщо в тебе немає хто, когось, хто тебе влаштує на роботу, ну, не, в ті часи так точно. Ти не так. заробиш. Та й зараз, я думаю, що не особливо. Коли ж я, ну, я одразу майже, там, після першого курсу, я вже попадав на гауптвахту просто через принципову непокору, тому що я вже розумів, що це не моє. Ну, що я не тільки не військовий, що я антивійськовий, анти... Ну, тобто, я думаю, я в кінці кінців, ну, там, в молодості, там, ну, і досі в мене є такі анархічні ці поривання. В тому числі оце, з автостопом кудись поїхати, це ж просто от, коли ти вирвався, коли ти 3 роки, ну я 3 роки свого життя, я вважаю, що я 3 роки свого життя змарнував в тюрмі. Ну, тобто я сидів реально, ну, от, хтось вважає, що це нормально, але ну, будь-який військовий вуз, це типу пропускна система. Це, ну, ти це сидиш, просто не ваше. Це ти сидиш за колючим дротом і ти маєш типу, дуже чемним бути, щоб тобі на вихідні дозволили вийти. Ну, і в результаті, можливо, це одна із причин, чому вийшовши нарешті з академії СБУ через 3 роки, я майже зразу почав їздити автостопом і через кілька років взагалі поїхав там на 1,5 роки в Латинську Америку. Це як компенсація була тих втрачених років. Ну, я досі їх вважаю втраченими. Мені хотілося постійно там себе якось переконати, що щось мені це дало, нічого мені це не дало насправді. Ну, правильно, це ж це... служба, тому навіть відпустку треба заслужити, вислужитися. Ну, це взагалі не моє було. І я був, ну, я вже в кінці от першого курсу, я ж кажу, я вже потрапляв на гауптвахту, просто от, тому що я випробовував межі, як це діти роблять іноді з батьками, я випробовував систему. Тобто, от що буде, якщо я нікого не попередивши, без жодної причини, просто не повернусь ввечері. Ну, тобто, для, ну, звичайний студент... Ви, в принципі, знали, що буде? Ну, так, але це треба відчути на собі. Ну, тобто, для звичайного студента, який не був ніколи в військовому вузі, це що буде? Ну, нічого, ти переночуєш, де захочеш, там, у знайомих, хочеш під парканом, ночуй, вранці вернешся, всім по барабану. А тут ні. Тут, типу, вже в 6 ранку, як виявилось, викликали начальника курсу, він лазив по моїх записниках, шукав, до кого я би я міг піти. Ну, тоді ж записні книжки були паперові. І знайшов, головне. Тобто, ну так, мене за це посадили на тиждень на гауптвахту. Але я вже тоді просто розумів, що мені треба просто добути оцей строкову службу і просто валити звідти. Це було мені для мене доволі очевидно. І ви просто... зараз викупаєте колишніх СБУшників, наприклад, бачите їх? Та так. Є щось особливе? Вони ще ображаються, коли я там десь навіть не називаючи кажу, що майте на увазі, що там в Укрінформі є СБУшники, наприклад, ну там колеги-журналісти майте на увазі. Вони на це ображаються. Ну, таке. Ви писали, що Латинська Америка після того, як ви там побували, скільки ви там були? Ну, в сумі десь 1,5 роки, мабуть. Півтора ну, роки. Скажімо, Штати плюс Латинська Америка в сумі десь 1,5 роки, трошки більше. Це скільки вам років було? 20... Я поїхав, я 25-ту річницю там зустрічав. Угу. Тобто я поїхав, мені було 24 трошки, і вернувся, мені було майже 26. Ось так. А чому ви обрали саме Латинську Америку? Ви знали, ви уявляли собі, був якийсь образ такий, чи хотілося будь-коли, і це було простіше? Будь-куди. У мене був романтичний образ Латинської Америки, мабуть, частково із книжок Маркеса, із 100 років самотності, звичайно. І плюс на той час були дуже популярні, почався оцей антиглобалістський рух, який зараз уже минув, чи альтерглобалістський, як його правильніше називати. І була така культова постать субкомандант Маркос в Мексиці. Це повстанець, який, ну, освічена людина, по суті, людина... із колонізаторів, із колоністів, який приєднався до індіанців і став їхнім речником. І для мене було цікаво, ну тут багато всього намішано, скажімо, книжку субкомендант Маркоса, ну це зараз от цікаво буде, мабуть, з політичної точки зору, я взяв у такого було тоді антисистемної людини Юрія Луценка, який тоді був в соціалістичній партії, дуже опозиційний, дуже був тоді лівий. А зараз він от, генеральний прокурор, там, представник влади і все таке. І дуже правий. І дуже помінявся, дуже став там правопатріотичний, правонаціоналістичний. На той момент це ж була ліва людина, і, можливо, він на мене, до речі, дуже сильно вплинув в плані того, що він тоді був дуже харизматичний. А у вас багато лівого?
Ну, я досі лівий, я це ніколи не приховував. Мені іноді кажуть, що у вас там специфічні погляди. Ну, що я вже навчився відповідати? Це специфічні обставини, в яких я живу. Тому що варто мені поїхати в Західну Європу, там ніхто мені ніколи не скаже, що мої погляди специфічні. Вся інтелігенція ліва, як мінімум соціал-демократична. Будеш таким, як усі? А? Там будете такі, як усі. Ну, не такі, як усі, можливо, трошки радикальніше, але там це вважається нормально, що, типу, людина, яка освічена, вона повинна бути за соціальну справедливість. А в нас це вважається, що це специфічні погляди. Ну, це таке. У нас просто зараз дуже сильний поворот вправо відбувається, особливо останніми роками. Це питання інше. Але повертаючись до Латинської Америки, мені хотілося конкретно в Мексику. От інших планів у мене на той час не було. І якось так от випадково сталося, що випала нагода. Приїхала дівчина, яка свого часу, її батьки, і вона була маленька, емігрували ще з Радянського Союзу в Америку. І от вона приїжджає до бабусь час від часом, і вона їй казала, що в неї і ще кількох її друзів є плани поїхати от з Америки, починаючи від Бостона, і далі на південь, там, наскільки вистачить сил, натхнення, грошей. І, ну, в мене загорілись очі, вона каже, так поїхали з нами, що? Це ж не обов'язково, це ж не тільки для американців. Ну, на практиці це виявилось, звичайно, мені набагато складніше, тому що вони все могли перетинати без віз, а мені на той момент треба було візу в кожну країну. Зараз простіше. Зараз, якщо в тебе є віза в Штати, то, в принципі, там далі можна, по-моєму, аж до Панами доїхати без віз взагалі. А тоді мені просто в кожну країну треба було візи. І от для мене, ну, це ж... Перша моя книжка, власне, про це була, про цю півторарічну подорож. Я не збирався бути письменником, там, повертаючись, ким я хотів в дитинстві бути, навіть уже... Фермером, я пам'ятаю. Фермером, ким завгодно. Вже навіть пішовши з СБУ, коли я вже розумів, що, ну, екологом я вже теж не дуже хотів бути. На той момент я собі уявляв, що я буду перекладачем і готувався бути філософом. Тобто для мене ця подорож, це частково було там під впливом Григорія Сковороди, от мандрівна філософія, філософія практична. Плюс філософія така східна, яка, ну, не академічна філософія, коли ти занурюєшся в книжки, а практична філософія. І тому для мене це було, ну, таке от молодіжна романтика, плюс зав'язана на там уявленнях про справжню філософію. І навіть повернувшись, я не думав, що я там почну, ну, стану письменником. Я думав, що от я теж напишу ось цю одну книжку і на цьому все закінчиться, авантюра. Але, як писав Джордж Орвел в той час, коли він ще був літературним критиком, каже, як правило, людина, яка починає писати книжки, вона їх продовжує. Що в більшості випадків, він це показав, до речі, про Генрі Міллера, ну, такий американський письменник, який перевернув уявлення про літературу, свого часу його книжки забороняли. І от Орвел про Міллера казав, коли першу його книжку «Тропік рака» він аналізував, він казав, що я знаю, що він продовжить писати. І тому що людина, якій вдається, вона продовжує писати. Ну, мабуть, в мене щось подібне вийшло. Коли вийшла перша книжка, ти отримуєш, ну, позитивні відгуки там від читачів, ну, і це дуже, звичайно, ну, спонукає писати далі. Це присаджує. Ну, це присаджує, це такий наркотик, так. Тобі потрібно якесь постійне спонукання. Ну, до речі, видавці завжди кажуть, що якщо виходить хороша книжка талановита, перша, треба досить швидко писати і видавати другу, щоб тебе не забули. Вже з третьою можна там зволікати, а у другу неодмінно. Ви вам такого не говорили? Мені не говорило, у мене між першою книжкою і другою пройшло 3 роки. І зараз я можу чесно сказати, що другу я частково написав, розуміючи, щоб мене не забули після першої. Тобто я своєю другою книжкою зараз не дуже задоволений, тому що, ну, зараз матеріал був хороший, але зараз я би її, мабуть, зміг краще написати. Ну. Письменник має бути начитаним? От ви начитаний, ми говорили, що ви були така книжкова дитина, в принципі, да? Читали все підряд? Ну, я думаю, що не все підряд. Все-таки в мене були... Я читав хороші книжки. Я не пам'ятаю, щоб в мене... Ну, у мене були там періоди, коли було модно читати ці там... «Боги Марса», щось там ще Марса, оцього Берроуза, який написав про Тарзана, в нього вже є серія. Ну, це доволі трешова література, прямо скажемо. Вона була модна, тобто я таки час від часу на цю моду підсаджувався, але, як правило, мені, ну, я ж кажу, що я був таким трошки задротом, мені подобалось те, що задавали по літературі. Скажімо, мені значно більше за цих «Богів Марса» подобався «Сторонній» Альбера Кам'ю. І досі подобається. А з української літератури класики щось подобається досі? Зараз, ну, я сказав би так, що зараз мені починає подобатись, тому що, от,
тут же дуже багато від вчителя залежить. Якщо світову літературу у нас викладав такий був Мельник, це ну реально університетського рівня був викладач, який просто, мабуть, хотів жити в рідній Коломиї, хотів жити просто, і тому він викладав ну, в школі. Хоча у нас була хороша школа, спеціалізована. А українська література, там були, ну, скажімо, моя основна викладачка – це людина така помішана на релігії, відповідно, вона про все говорила такими стереотипами, там, червоною стежкою крізь серце поета пройшла доля України. Ну, і після цього дуже важко, насправді, от коли ти дитина, продовжувати любити цю літературу. От я вже зараз для себе почав відкривати, скажімо, Коцюбинського. Коцюбинський, я думаю, найкращий прозаїк в історії України. Шикарний. Імпресіоніст, так. Взагалі, вищої проби. Це я точно. Десь, ну, коли вже почав цікавитись літературою, скажімо, з такої професійної точки зору, що от кого читати, мені дуже зараз почав він подобатися. А Панас Мирний, який шикарний. Перечитували? Панас Мирний це ж прекрасний. Це просто психологічні портрети. Так. Є в нас Домонтович дуже хороший. Так. Скажімо, от виняток – це Валеріан Підмогильний, який мені і в школі теж подобався. Тому що якось, я не знаю, видно, тому що він був якесь позакласне читання чи щось таке, ми про нього не говорили, ти просто його прочитав, просто він сподобався тобі. Він був не схожий на іншу літературу тоді, це точно. Ну, ви вже застали, мабуть, і новітню повернення літератури, да? Розстріляне відродження, у вас же ж викладали. У нас викладали, так. Викладали і Хвильового, от я досі пригадую цей твір. Ну, Багряний – це більш жанрова все-таки література, хоча якісна. Скажімо, Хвильовий мені більше подобався. Ось це, коли ну, я романтика про… І я зараз зрозумію, ну, просто нам це не викладали, це ж цікаво було по-своєму, що на цю книжку «Я романтика Хвильового» вплинув в свою чергу Коцюбинський. Вона присвячена творові Коцюбинського. Це дуже цікаво, тому що це, ну, це про психологію інтермецо. Творчості, по суті. Так. А вже ж. Ми синхронно попили водички і поїхали далі. Але, тобто, ви любите читати і любите писати, до речі. Це дуже класно, тому що, ну, я, наприклад, впевнена, що письменник має бути начитаним, тому що багато алюзій, багато смаку, багато мови. Ну, смак інакше важко розвинути. Багато справді. Стилістичних якихось речей. Ну, є самородки, дійсно, є самородки, які там народився і все. І він пише, як дише, да? З вами вийшло по-іншому, все-таки досить. Але ви дуже швидко напрацьовували цей досвід. От ці роки СБУ, да, ви самі це так оцінили, вони дали вам поштовх швиденько, як Мюнхгаузен на ядрі, вилетіти в світ, в інший, світ вільний. Але потім ви одружилися і стали батьком. І зараз топ-тема пов'язана з Артемом Чапаєм, якщо там забити в пошуковик Артем Чапай, да, це «Тато в декреті». Ну, бо це остання книжка, вона зараз… Коли ви пішли в декрет з першою дитиною, так? З першою дитиною пішли в декрет? Я, по суті, по-справжньому, а я пішов тільки з молодшим сином. Ви офіційно пішли в декрет? Ні. Це мені пропонували там, ну, від держави 380 гривень, бо я полінувався просто в черзі стояти, заповнювати ці папірці. Тобто фактично ми в декреті, а юридично ні? Так, фактично я в декреті, а юридично, коли я йшов з роботи, я просто перевівся зі ставки на гонорари. Угу. І, ну, і фактично ні одної статті на гонорар не написав, тобто декрет пішов повністю. У вас двоє дітей? Така декретна відпустка за свій рахунок називається. Двоє дітей? Так, двоє синів. Двоє синів. Старший? Старший Устинко, йому зараз 4,5 роки, тоді, коли я пішов, було 3. І молодший Амелько, Амелян, якому зараз 2,5, тоді було 1,5. Чекайте, де, це вже дитина, я неправильно рахую, йому тоді тільки 10 місяців було, це, да, стільки часу вже пройшло. Тобто 10 місяців з ним була Оксана, так? Перші 10 місяців Оксана. Ну, власне, ми з нею домовлялися, що будемо по черзі. Ну, і першу, ну, як правило, в Україні ясла не беруть до 2 років. Тобто, от ми дуже вже хотіли з Амельком, ми почали його віддавати там на годину в день в рік і 10, але це не дуже часто так беруть. І ми знали, що ці 2 роки треба ділитися навпіл. І ми якось, ну, логічно подумали, що першу половину Оксана, тому що вона повинна груддю годувати, це єдине, чого чоловік не може зробити. А все інше там уже, коли дитина переходить на кашки, пюрешки, то це вже і чоловік може зробити. Відповідно, другу половину декрету повинен брати на себе я. І, ну, в принципі, так і вийшло, з поправкою на реальність, скажімо. Ви зараз сказали неймовірну для багатьох чоловіків річ. Повинен брати на себе я. І це стосується не там якогось навіженого заробляння грошей там, чи чогось, а це стосується догляду за дитиною,
Ну, я думаю, що половина зараз просто там волоси дибки у них стали. Що як це повинен робити я? Є жінка, так. Ну, вона це, мати. Це от те, що ми говорили перед тим про там про якісь про патріархат. Так, а і те, що ми говорили про ліві погляди, які там нібито специфічні. Вони просто специфічна у нас ситуація. У нас просто дуже консервативне суспільство. От ми з Оксаною жили майже рік в Європі, коли в нас був тільки старший син, і там нормальне це явище, тобто, що чоловіки з дітьми, чоловіки в тому числі, йдуть у відпустки декретні. Це абсолютно нормально. Це в нас воно вважається чимось таким феноменальним чи специфічним. Це просто специфіка країни. Ну, це в масі так. Бо декуди взагалі є родини, де, наприклад, у мене в родині я робив... Я в Кропивницькому в знайомих ночував, там теж чоловік був 8 місяців з дитиною в декреті. У нас в родині робив той, хто вільний, тому що мама в мене лікар, вона могла там бути на чергуванні, наприклад. І не було такого, що ніхто не робить, тому що мами немає. Ну, робив тато, він вмів. Але це як заведено, як люди зуміли домовитися, якщо вони дивляться на це однаково або схоже, то... Це нормально, ніяких конфліктів не було. Ну вам довелося домовлятися про це. Чи це так само собою сталося? Ну, це розумієте, ми просто з дружиною стільки вже разом, що вже важко згадати, як це було. Скільки ви разом? Ну, вже майже 10 років. Тобто до того, як народився старший син, ми разом були вже 5 років. І відповідно ми вже все проговорили, там, що думали, от коли. Ну, що Оксана хоче там продовжувати навчання, наприклад, що вона хоче піти в аспірантуру, що вона не хоче закриватися вдома. Тобто у вас було... і в думках не було, ні, ти будеш сидіти вдома? Ні, ну, в мене й не було і в думках такого, звичайно. Ну, особливо з огляду, ми, власне, познайомилися на якому ґрунті свого часу. Я просто Оксану заочно знав як дуже хорошого соціолога. І мене просто здивувало, коли ми познайомилися, що це дитина. Що от, я просто читав її роботу, що це настільки талановитий текст, що це написала дитина, якій на той момент було 19 років, коли ми познайомилися. І відповідно в мене й в думки не було, що от зараз типу все, ми одружились, і вона тепер буде домогосподаркою. Зрозуміло, що такий талант не повинен пропадати. От буквально на минулих вихідних Оксана, власне, повернувшись, от зараз вона перший курс закінчує аспірантури. І вона зараз вже стала, ну, другу премію, правда, здобула не першу, як найкращий молодий соціолог України. Ну, і дуже було би шкода, якби вона замість того, ну, займалась кухнею і дітьми. Тобто вам це реалізовуватися не заважає? Мені це абсолютно не заважає і, я думаю, навіть допомагає. Тому що, ну, от, наприклад, ця книжка. Я, от, до речі, ще така річ, я не є спеціалістом там з генетики чи з психології, але нещодавно, знову ж, пройшло по західних ЗМІ. Для мене дуже цікава інформація про дітей, що IQ насправді, ну, чому є така фраза там на дітях генії, природа дихає. Тому що генії в суспільстві це чоловіки. А недавно було лонгітюдне дослідження, тобто дослідження, яке там кілька поколінь тривало, що IQ передається по матері. І тому відповідно, якщо якийсь там геній вибирає собі красотку, тільки не думаючи, і вона там домогосподарка, він її вибирав там, не дивлячись на її освіту, тому що вона там в неї довгі ноги, гарні. Параметри. Відповідно, зрозуміло, що на його дітях природа буде відповідати, тому що IQ передається по матері, а по батькові передається от всупереч стереотипу там про інтелектуалів, чоловіків і емоційних жінок, а по батькові передаються емоційні характеристики. Там, наприклад, Як людина буде, ну, там, їсти, чи вона там дуже багато любить їсти, чи потрошки, там сексуальна поведінка, чи часто, ну, це потрібно, чи там зрідка, тобто, але темперамент там, від батька, да? Темперамент від батька передається і те, що називається емоційний інтелект. Uh-huh. Тобто, чи є в людини емпатія. Uh-huh. Оце якраз, ну, от, всупереч всім стереотипам, наукові якраз дослідження показують, що скоріше інтелект, ну, звичайно, велику роль ще відіграє environment, довколишнє середовище, чи людина освічена, чи ні. Але от та частинка, яка є генетичною, скоріше від матері якраз передається IQ інтелект, а від батька якраз передається темперамент і емоційний інтелект. Тобто здатність до емпатії, розуміння жартів і так далі. Це ви прочитали. А ви по своїх дітях це бачите? Ну, по моїх дітях поки що важко щось сказати. Вони настільки ще маленькі, що я не розумію. Ну, 5 років вже ж видно. 4. Ну що, я бачу, що він розумний, але я думаю, що кожному батькові його дитина здається геніальною. Тобто ви не можете абстрагуватися просто і, ну, оцінити оцю схему, перенести на своїх дітей. Я думаю, що ви ніколи цього не зможете. Я не зможу, звичайно, тому що, крім того, всілякі оці наукові... Ви не об'єктивний просто. Так, ну і крім того, треба розуміти, що всілякі наукові дослідження говорять про середньостатистичне. Можуть бути винятки, тобто можуть бути обоє батьків дуже там розумними, дитина не получилась, або навпаки. Але ну, так, є багато факторів. Але про своїх дітей, ну, я усвідомлюю, що я не можу оцінити своїх дітей.
мені здається, у, як це класно, що він там в 4,5 роки своє ім'я може писати. Я не знаю, може, насправді всі вже вміють. Ну, я ж не знаю, насправді. Ваші друзі, коли ви ну, вирішили, там, оголосили, скажімо так, що ви сидите вдома з дітьми, ну, були такі, що покрутили пальцем у скроні, сказали, ну, ти вже зовсім? Ні, таких не було. Підкаблучник там не називав? Ні, ну, жартома, от мій брат, типу, а, ти просто написав книжку, щоб виправдати, що ти підкаблучник. Ну, але він просто такий троль по природі. Ну, нормально. Свої, да. Mm. Ну, він просто, це в нього це звичайний спосіб поведінки. Переважно, ну, в мене таке враження, що моя якась ця поведінка – це, скоріше, продовження поведінки моїх друзів, моїх знайомих. От, наприклад, ми свого часу брали приклад, коли в нас ще не було дітей, от, наші друзі, в них трошки раніше з'явились діти, і ми от що, о, класно, цей Володя, він там займається дітьми, він по вихідних, наприклад, бере двох дітей, їде десь в місто з ними, от просто там погуляти по своїх справах, щоб там жінка могла відпочити, що він на вихідні не вважає, що він має право там відпочити від роботи, він вважає, що жінка має відпочити від дітей. І, ну, і для нас це здавалося якимось... Тобто в вашій компанії це нормально, це прийнято? Ну так, тому що наша компанія – це інтелігенція, причому така, знаєте, довгое время жив на Востокі є, а це довгое время жили на Западі багато. От, скажімо, ці люди – це айтішники. Ну, відповідно, вони довго жили в Лондоні, в Дубліні, от і набралися. Да, загніваючий капіталізм. Хтось після вас, вашому прикладу, наслідував? Наскільки я знаю, ні. От, наприклад, кум, ну, тобто найкращий друг, який, відповідно, там, з часом стає кумом, то він каже, ну, тобто, класно, але я так не зможу, я так не хочу. Ну, тому що чоловіки, переважно, якщо от вони починають, якщо вони взагалі про це замислюються, якщо вони чесні з собою, то чоловіки розуміють, що вони в кращій ситуації, ніж жінки. Тобто чоловік, який цього не розуміє, це людина, яка, скоріш, просто не рефлексує. Тому що іноді от було таке, що я був на ефірі в цьому, ну, на Брехунці, оце перше українське радіо, і подзвонив якийсь дядько і каже, ні, ну все правильно, давайте я буду сидіти з дітьми, але хай моя жінка тягає шафи. Ну, я собі так потім, ну, тоді якось так швидко ні, але потім думаю, ну, це дуже хитра позиція. От я, наприклад, за 10 років нашого сімейного життя шафи мусив тягати, може, раз за 3, при переїзді там з квартири на квартиру, там, з одної зйомної квартири на іншу. Мені це нагадує, є такий анекдот про, як сидить кум в селі, а другий його питає, куме, а що це от ваша жінка? Ото курочок погодувала, корову надоїла, побігла на город, а ви тут сидите, курите. А він, ну, а вдруг війна, а я уставший. Ну так. Ну, до речі, щодо війни, соціально все-таки сподівання є на жінку. Чому? Тому що є небезпечна робота, шахти, наприклад, да? Або є, от ви хотіли бути моряком. Якби ви стали моряком, то була б зовсім інша ситуація. У вас була б інша жінка, я просто так думаю. Я розумію, думаю, звідки да? воно там іде історично. Війна. Дві світових війни під час ну, покоління, от, яке ми пам'ятаємо. Все-таки в групі ризику чоловіки, як не крути, так? Аварії, катастрофи і таке інше, в епіцентрі все-таки більше чоловіки, і на жінку, жінці природа дає, мабуть, кажуть, більше витривалості і більше сил, тому що кажуть, що дається стільки дітей, скільки ти можеш поставити на ноги сама. Ну, є така версія. Ну, так. Зараз не так. А? Зараз не так. Зараз не так? Ні. А. Ну, по-перше, зараз... Ну так, зараз от, 2 роки там триває ця війна, але, ну, скажімо, прямо в ДТП гине більше людей. Тобто це, я розумію, звідки воно історично йде, але нам треба просто розуміти, в якій ситуації ми живемо зараз. Коли більшість з нас, типу, працює в офісах, ну, або якщо там не в офісах, то, ну, я не думаю, що там... Дистанційно, ну, на дивані, ну, теж? Не всі з нас, звичайно, але навіть якщо там ти працюєш, ну, там, водієм автобуса, то водії автобуса не гинуть там десятками і сотнями, так? Ну, тобто, зараз зовсім інакша ситуація. Воно там звідкись... Ну, це з глибин народних, знаєте, як то кажуть. Навіть не з народних. Да. Ну, я розумію, що ще в 19 столітті це мало певний сенс. Ну, зараз просто помінялася дуже сильно ситуація. Ну, ми просто бачимо, тут знову ж питання, на кого ми будемо орієнтуватись. Та? Тобто, наприклад, де на Заході більше набагато... На Заході відбулася в 70-ті роки так звана там феміністична революція. Коли жінки почали нарешті, о, у нас є права, у нас є рівні права. І вона досі триває, тому що досі вона там стосується не всіх, вона стосується тільки там середнього класу, тобто коли там в тій же Америці, що, та, що одне діло там біла жінка середнього класу, а інше діло негритянка, в них зовсім інші проблеми.
І от питання в нас, на кого нам орієнтуватися? Чи нам орієнтуватись на той, типу, ліберальний захід, який це все вже пройшов? Чи нам орієнтуватись там на 19 століття? Чи нам взагалі дивитися, як там, а що про це скаже ісламська держава? Та, ну, тобто, тут питання вектора. Ну, хто тобі ближчий? Хто нам ближчий насправді? Мексика? Ну, мені Мексика, але Мексика теж зумачівська країна. В цих питаннях, ну, я все-таки орієнтуюсь, скажімо, там на соціал-демократичні країни Заходу. Ну, передусім, там, от, в цьому плані, в плані там, між рівності між жінками і чоловіками, мабуть, найкращий приклад, який всім спадають на думку, це Данія, Швеція, Норвегія, ну, Фінляндія в кращому разі. Угу. У братів ваших є діти? Щось так задумався. Поки що нема. Нема. Тобто, working, це... як це кажуть, working on it. Двоє онуків, це перші поки що. Це перші онуки. Нам це, до речі, дуже пощастило, що це перші онуки. Ну, це нам спростило, як сказати, у бабусі ще дуже багато ентузіазму. Нам же мами дуже багато допомагають. Тут в книжці «Тато в декреті» є окремий розділ, який називається «Ода бабусі». Угу. Про те, що бабусям треба ставити пам'ятник. От я цікаво, якби хтось провів дослідження, от соціологічна якась фірма, таке от, просто по кількості. От хто би вийшло, що більше в середньому з дітьми сидить, з маленькими, чи бабусі, чи тати? От у мене є підозра, що бабусі більше, ніж тати, в середньому сидять із дітьми. Я не знаю, але цікаво було б таке. У нас сидів дід, у нас взагалі був унікальний, мабуть, випадок цьому. Так. Є різні випадки, безперечно, але цікаво просто по кількості було б порівняти. Щоб були якісь зробити. Речі, коли вашому сину було скільки, ви залишилися вдома? Рік і... Молодшому було 10 місяців. Так. Ну, з молодшим ви вже могли дати собі раду, тому що був старший. Були речі, які ви боялися з першою дитиною робити? Бо багато батьків кажуть, о, я боюся його купати, він такий тендітний, да? Або я боюся там його впустити, або там розбудити. Ну, були такі речі неприродні для вас спочатку? Були просто, ну, я просто зі старшим сином почав залишатися сам. Ну, на певну кількість годин, скажімо, з перших тижнів. Ну, з дуже простої причини, тому що ну, Оксана не висипалась. Більшість жінок не висипається, але щось просто чоловіки вважають, що так і має бути. І, відповідно, ну, я що робив? Ми тоді, ну, це було таке болісний момент, що довелося спати в різних ліжках, наприклад. Але зато, ну, там, Оксана не висипалась вночі, я ставив свій будильник на 6 ранку, і я знав, що від 6 ранку до 10 я просто мушу бути на дворі з дитиною. Ну, він народився в квітні, відповідно, це був квітень, травень, хороша погода. Я просто знав, що би не сталося, я мушу з 6 до 10 бути на дворі. Оксана годує дитину останній раз перед 6 ранку, відповідно, і спить. І дитина потім 4 години, ну, от, якщо там в ліжку, він не буде 4 години спати, маленька дитина. А якщо він в тебе на грудях, це такі переносичці, то ти йдеш. А я тоді починав бігати, відповідно, дитина народилась, не міг продовжувати, ну, я це компенсував ходінням. І, відповідно, якщо ти йдеш оці 4 години, дитина буде 4 години спати. Але мені от були моменти, от, коли ти, наприклад, десь дуже далеко від дому. Ну, як, не дуже далеко, але, скажімо, щоб повертатись пішки півгодини. І тут дитина прокидається все-таки, час все-таки прокидається і починає верещати. І тоді були моменти, коли я собі думав, що от... Зараз прийду до Оксани і скажу, що все це до одного місця, все це голі теорії, насправді з дитиною має бути мама, тому що тато не може впоратись. Ну, тому що там в тебе є грудь, ти би дала, а в мене нема. Ну, але поки ти дійдеш, поки щоб це от, Оксані розказати, накручиш себе, дитина засне назад. Він там за 5 хвилин, ну, ти йдеш, він покричав і далі засинає. І ти заспокоїшся. А потім в якийсь інший момент згадуєш, як тобі це було, коли дивишся на Оксану. Коли Оксана теж в якийсь момент, там уже типу плаче, виє, ридає, теж не знає, що робити. І ти така, ага, це я думав, що, типу, що це я не можу впоратись, вона може, а ти розумієш, що є моменти, коли і жінка теж не може впоратись. Просто в більшості випадків, коли чоловік вважає, що він не може впоратись, то йому є, типу, кому на, типу, віддати. Здихався. Здихатись. А жінка, якщо вона і не може впоратись, то їй нема що робити. Вона буде плакати і все одно там займатися цією дитиною. Ну, і якось, ну, не знаю, мені вистачило якось... рефлексії, щоб порівняти ці дві ситуації, щоб зрозуміти, що так, є ситуації, в яких я не можу впоратись, є ситуації, в яких вона не може впоратись. Ваша мама вами пишається? Ну, не просто, як я розумію, що вона пишається вами безумовно, так як ви пишаєтесь своїми синами. А от вашим вчинком?
Чи вона все-таки думає, що це не чоловіча справа? Ні, вона в цьому плані підтримує, вона рада, що так відбувається. Ну, зокрема, треба буде спитати конкретно в неї, але я думаю, що вона рада, що, тому що я ж пішов в декрет, ну, фактично з війни. Тобто, ну, їй було, я думаю, полегшенням те, що я почав вдома сидіти, тому що я перед тим, я ж на війну їздив, і я було, що і в полон потрапляв, і під обстріли потрапляв, ну, так. І... Ну, так. Там уже був момент, ну про це вже мама не знає, коли там я вже починав спиватися просто від депресії, від поствоєнного синдрому цього. І це. І тому, в тобто, принципі, виходить, діти вас врятували фактично? Ну, бо, скажімо так, необхідність бути в плані, з дітьми? Ні, в плані це було все одно заздалегідь. Просто так вийшло, що... ну, просто це взагалі окрема тема, як я пішов в декрет. Я збирався йти в декрет ще до того, як почалася війна, тому що, ну, старший син в мене ще в 12-му році народився. І просто з молодшим сином вийшло так, що я пішов в декрет навіть на 2 місяці раніше, ніж хотів. Тому що, по-перше, ну, те, що я кажу, що почалась депресія оця поствоєнна, так, ну, коли вже фактично, ну, гаряча стадія війни закінчилася, але дуже багато було цих соціальних наслідків, коли ти постійно з переселенцями говориш, а люди, типу, свіжі, тільки їх вивезли, ну, там, чи волонтери, чи самі вони виїхали. І, ну, зрозуміло, людина, коли там тобі розказує свою історію, вона тільки-тільки виїхала, ну, вона постійно плакати починає, постійно там, ну, хтось там розказує, потім відвертається, каже, вибачте, я більше не можу говорити. Ну, і це на тебе теж впливає, це, ну, не може не впливати, якщо ти, ну, там, людина. Але я і без того збирався йти. Але тут просто вплинуло кілька чинників. І навіть не тільки це, а от дуже ще, що для мене було важливо, от уже незалежно від війни, просто от обставини, які були, що ну, от, мій молодший син народився якраз от в той час, коли в мене було найбільше роботи. Ну, власне, під час гарячої стадії війни. Тобто, йому 3 дні, а я вже в Слов'янську. І, відповідно, коли ти в Слов'янську, ти якось не дуже пам'ятаєш, що ти щойно став батьком, ти думаєш, ой, чи в мене хороший бронежилет, чи зараз, типу, мене ніхто не підстрелив. Ну, страшно просто. І все це наклалось на те, що старший почав ревнувати, тому що він був там єдиною дитиною в сім'ї, а тут йому якраз 3 роки, він починає розуміти, що... ну, це коли дитина починає про себе говорити на 3-му році, там, не від першої особи, а не від 3-ї особи, не устимку, а там я, він починає в цей момент... Самоідентифікація. Він починає розуміти так, що він окрема істота, що він не є центром світу, і тут йому, ось тобі приклад, типу, лежить на пелюшці, типу, інший центр світу. І мені довелося, щоб просто він менше, там, ну, щоб йому менш боляче було, мені довелось постійно йому показувати, що я його люблю. І відповідно вийшло як? Що Оксана там фізіологічно просто прив'язана до молодшої дитини, я прив'язаний до старшої. І відповідно я займаюся тільки старшим, вона більше займається молодшим, я для старшого така от остання опора. От я пам'ятаю просто момент, коли він десь вийшов, старший син Устимко, в іншу кімнату, а я молодшого взяв на ручки, там обнімаю, пригортаю. І тут повертається ну, старший син, і це побачив, він просто, ну, у нього істерика була така, я в дорослих такого не буває. Він просто, ну, це він, зрада. Так, він уже змирився, що там мама Омелькова, тато Устимкова, а тут він повертається, і тут ще й тато йому зраджує. І він просто, в нього була істерика, він, типу, тато, поклади, типу. І, ну, а що це для дорослого означає? Що ти більшу частину часу, навіть коли от я повертаюся з відрядження, я займаюся іншою дитиною. І, відповідно, в мене немає просто якоїсь можливості, ну, тому що немає якогось інстинкту, та? Це ж просто прив'язаність виникає з турботи. А в мене немає ніякої можливості прив'язатись до молодшого. І мене просто почало лякати, що в якийсь момент там дитині вже там 3-4 місяці, а в мене прив'язаність тільки до старшого так і залишилась. До молодшого вона з'явилась в перші тижні, тому що от те, що я розказував, коли ти береш дитину просто на ручки, і ти 4 години ти так з ним ходиш, ну, ти прив'язуєшся до нього просто з самим тим фактом, що в тебе це тепленьке на грудях лежить. А з молодшим не було можливості просто. Тобі навіть коли ти вдома, ти там за ним тільки дивишся, спостерігаєш, там підійдеш, погладиш по голові, а в тебе на руках чи не там біля тебе. Розірвишся. Ну так, так. І мене от це почало лякати. І, власне, через це от основна, мабуть, була причина, чому я ще раніше захотів піти ну, в декрет, щоб просто щоб мати можливість бути з молодшою дитиною. Тому що тобі злякалися, що просто такої близькості не виникне, просто злякався, що я просто злякався, що я буду по-різному ставитись до своїх дітей. Я просто от скільки чую там цих образ, коли там є
ну, там, людина мені знайома, скажімо, якій 60 років, вона досі мене мама менше любила, ніж брата в дитинстві. Досі, в 60 років вона це пам'ятає. Ну, і я не хочу, щоб мої діти таке пам'ятали. І, відповідно, для мене було важливо там, ну, прив'язаність до молодшого теж відчувати. Артем Чапай засукав рукава, а ми так уже добігаємо кінця в нашій розмові, а він тільки розійшовся. Ну, до речі, розігрівся. З вами можна говорити з вами годинами, дуже цікава людина, дуже багато тем в вашому житті, і ми торкнулися тільки потрошку всього, то будемо ще там спілкуватися з вами потім. Ось що про вас пишуть, і я згодна з цим. Чапай дивиться на все з широко відкритими очима і не приховує здивування. Пам'ятаєте цю цитату, да? Він наївний якоюсь особливою наївністю індіанця, який вперше побачив білу людину. Це писали про вашу першу книжку. Але мені здається, що оця відкритість і наївність ваша певна в певних питаннях, вона зберігається взагалі в вашому характері. У вас є прагнення охопити якомога більше всього, дізнатися те, чого не знаєте. Ви дивуєтеся багатьом речам, яких ви досі не бачили. Що, в мене є відчуття, це в характері? У мене є відчуття просто, що я ще досі трошки дитина, що я там не втомився, що I've seen it all, да, що я вже все бачив. Ну, кажуть, що чоловіки взагалі більше діти до кінця життя. Те, що чоловіки повільніше ну, там, дозрівають, мені здається доволі правильним. Ну, принаймні, от я за собі дивлюсь, що от Оксана на 6 років молодша за мене, вона в чомусь доросліша. Мудріша. Мудріша в тому числі. От зараз ви в турі, ви їздите зі своєю книжкою, і ви ну, тиждень вже не вдома, так? Ну, поки що 3 дні, але буде загалом тиждень. Буде так. Загалом тиждень. Ви навіть на Фейсбуці написали, що вас тиждень не буде в інтернеті, а мобільним інтернетом ви не користуєтеся, так? Ви вже сумуєте за малими? Ну, так. Я вже сьогодні ходив по цьому, по автостанції в Дніпропетровську ходив і дивився там діти маленькі вже так. Ну, це дуже швидко. Та, за дітьми якось швидше починаєш сумувати, ніж за жінкою, наприклад. Ви, мабуть, усвідомлюєте, і я теж бачила це на вашому Фейсбуці, що ви боїтеся тепер пропустити щось важливе. Да? Ну, як там іноді пропускаєш перший крок, перше слово, перший зубик. Там. Ви написали, що тільки відвернешся, а він уже пише. Да? Ну, і ти втрачаєш такі якісь цінні речі, такі крупинки. Да? Ну, я загалом не думаю, що особливо щось пропущу, але ну, мені дуже подобається спостерігати за розвитком. А ви пам'ятаєте, що вони сказали першим? Мама чи тато? Чи взагалі дай який-небудь? Мені здається, ну, в нас взагалі не було такого першого слова. Це, по-моєму, досить міфічна штука. Дитина спочатку починає говорити не словами, а такими, ну, в нас, принаймні, обоє починали спочатку складами говорити. А баба Галамага? Які щось означали. Ну, не баба Галамага, там, ма, та, ну, Ну, тобто вам легко, ви можете не сперечатися, хто що сказав перше, мама чи тата. Все у вас спокійно. До речі, давайте так систематизуємо, де вас можна прочитати, тому що ну, багато будуть цікавитися вашою особистістю після цього ефіру. Отже, існує ще Live Journal, так? Живий журнал. Ви ще там пишете? Немає. Вже не пишете, але можна зайти і почитати якусь ретроспективу Артема Чапая. Так. Артем Чапай, і він називається «Шабля і папаха Форева», да? Щось таке. Ну, власне, це звідки пішло. Це, та. Так, далі. Можна зайти на Фейсбук, знайти Артем Чапай і за тегами прочитати про ваших дітей. Там є у вас такі тег. Ну, при бажанні можна. Радіодіти, да? Так. Здається, ви записуєте якісь там кумедні вислови. Але в мене те, що про дітей, воно ж під замком. Тобто це не всі прочитають. Не всі прочитають, так. Тобто постукатися у френди, і може ви там ще когось пустите, так? І є книжки. Так? Якщо хтось цікавиться вашим декретом, то хай читає «Тато в декреті». Ну, я думаю, найцікавіші книжки, бо вони зібрані, ну, це, тому що в Фейсбуку чи в ЖЖ ти ж пишеш все підряд, там, що віжу, о том пою, це ж не цікаво. На зустрічі з вами приходять більше мами чи тата? Ну, залежно на яку тему. Якщо про тата в декреті, то мами приходять, тому що, мабуть, їм би хотілося, там, щоб їхні тати трошки більше їм допомагали. Скажімо, була книжка «Авантюра», і вона буде перевидана, там я впевнений, що більше чоловіки будуть приходити. Ну, не чоловіки, а хлопці молоді. Угу. Ну, це все-таки не керівництво до дій, тато в декреті. Це... Безперечно, ні. Там навіть на обкладинці Оксана це написала як соціолог, що безперечно не можна сказати, що там кожен чоловік має сидіти в декреті. Тому що в людей дуже різні обставини, дуже різні стосунки між собою, дуже різні там комплекси, якісь неврози. І відповідно, ну, в кожного свої. В книжці є окремий розділ, який називається «Тати бувають різні». Проте, от я
дивлюсь просто, що не обов'язково йти в декрет бути хорошим татом. Ну, ти можеш бути хорошим татом в інших аспектах. Так склалося, скажімо так, і вам це підійшло, правильно? Ну так. Скажіть мені, будь ласка, ви більше здобули чи втратили, сидячи в декреті? Здобув. Це, ну, навіть не питання. Мені там на якійсь зустрічі казали, чи вважаєте ви, що чоловікові потрібна якась саможертовність. Ну, от мене якось починав про це говорити, в мене до слова якось жертва, якось завжди язик не повертався. Тому що все одно набагато більше позитивних емоцій, набагато ти більше відчуваєш. Власне, ця книжка «Тато в декреті», от я її для себе там, коли писав, порівнював, Хемінгуей є таке свято, яке завжди з тобою. Просто для нього, там, для Мачо, він свою дитину практично не пам'ятає, яка в нього була. Він пам'ятає просто, що він в той час жив в Парижі. Все. Для мене це свято, яке завжди з тобою, яке, я думаю, залишиться оцим, ну, чому воно називається «Завжди з тобою», ну, «Movable Feast», це яке воно завжди в душі, де би ти не був і скільки б часу не пройшло. Для мене, мабуть, ці роки такими і залишаться. Свято, яке завжди з вами. Була така фраза про інстинкти, так? І скажіть мені, от по своєму досвіду, батьківський інстинкт, він влаштована опція, чи його треба розвивати? Як ви це відчували? Ну, за моїм відчуттям, от у мене не було ніякого батьківського інстинкту взагалі. Коли Оксана була вагітна, я так собі щось теоретизував, що коли дитина, ну, от ці вже фантазії, коли дитина стане підлітком, аж тоді, от що я тоді будемо з нею зможу? Будемо говорити про футбол. Будемо говорити там та про біг, про подорожі, буду йому давати Джека Лондона читати, отакі. А там про маленьку дитину взагалі ти не думав. І коли народилась дитина, я, ну, ти до неї спочатку, ну, я нічого не відчуваєш абсолютно. Ти, типу, ну, це все одно, щоб була чужа дитина. От коли ти вже починаєш нею займатися, купати в ванночці, це носити на грудях, заколисувати, якщо він там плаче, починаєш його старатися заспокоювати, відповідно, жалієш, і ось так поступово з'являється. Ну, от, любов до дитини, вона якось з'являється з турботи. Вона, ну, це не так, як любов до жінки, немає її там закладеної. Тобто відсутність початкового батьківського інстинкту – це нормально, лякатися не треба, треба просто розвивати. Ну, в чоловіків так, я не знаю, як у жінок. У жінок, мабуть, там інакше через там гормональні відмінності, коли там, ну, жінка ж сама народжує дитину. Чоловіка, ну, ти гормонально з дитиною там чи фізіологічно майже ніяк не пов'язаний. Відповідно, воно з'являється, воно виникає, власне, з твоїх дій. Дякую дуже. Побачила і почула для себе багато важливого. Думаю, що чоловіки і жінки також. Продовжуйте в тому ж дусі, пишіть більше про своїх дітей. Ви взагалі збираєтесь писати про них, ну, окремо? Про своїх – ні. Я хочу назад повертатися до художньої літератури. Добре. Тому шукаємо на полицях Артем Чапай. Слідкуємо за новинками. В вашій книзі «Легкого шляху до читача». Вашим дітям здоров'я і миру, як і нам всім. Спасибо. Так, Оксані привіт окремий, хай вона стане першим кращим соціологом нарешті. Пишіть, будемо читати. Спасибо. Дякую вам дуже, це був Артем Чапай. Важко визначити, хто він такий. Зараз він тато в декреті, але, мабуть, все-таки він письменник, який вміє донести те, про що він думає, а думає він про Україну, про дітей, про мир і взагалі про життя. До побачення.